І так, заказали документи, перша віза. Що ми отримали? Ми отримали анкету заповнену. Отримали, це є повні документи, це є освідчення, копія освідчення. Ну, саме більше поразило це у нас, як ви думаєте, інформаційний лист, де нам потрібно поставити автографи. Все роз'яснили, показали список документів, копій яких. В разі якихось питань указали номер. І що ми отримали? Ще отримали страховочку. І саме найцікавіше, ми отримали сім-карту оператора. І ще більше скажу, ми отримали сім-карту вже зареєстрованим на ваш номер, ну, на ваше ім'я. Так що, виходить, ви вже будете мати карточку при перетиненні кордону. Так що, дуже приємно. Дякую. Перша віза. Респект.